На запрошення мера литовського міста Таураги Пранаса Петрошіуса поїхали відпочивати з Тернопільщини 20 дітей батьків-учасників АТО, розповідає Оксана Павлишин. Це вже п'ята поїздка дітей, батьки котрих є учасниками АТО. Поїздка відбувається за підтримки очільника області Степана Барни та голови обласної ради Василя Хомінця. Це діти, батьки, які воювали. Вони ми малювали свої картинки, вони малювали свої побажання. Вони кожен день прилипали до телефону, щоб запитати, як там мій батько, чи як там мій старший брат, чи як там наш родич. Ці діти також пережили. І сьогодні влада вишукує можливості, щоб ці діти відбули відпочинок і реабілітацію перед початком навчального року. Сьогодні у нас є добра нагода, тому що ми відправляємо 20 наших дітей, відправляємо в Литву. Діти пройдуть гарний маршрут, діти проїдуться територію Польщі, діти відбудуть там двотижневий не тільки відпочинок, а гарну екскурсійну програму, насичену програму. І надіємося, щасливими, здоровими повернуться і будуть нас доганяти навчальний рік. Приємно, що Литва приймає, а десь обласна рада з фонду депутатів знайшла можливість профінансувати цю поїздку. Хочу сказати, це чергова поїздка. Ми знаємо, вже діти їздили десь і по інших європейських країнах. І дуже-дуже пройде небагато часу, як діти, чергова партія дітей відбуде навіть в Аджарію. Ми будемо робити постійно, тому що ми у вічному борзі. І перед цими людьми, які сьогодні захищають нашу державу. Передбачена дуже гарна програма відпочинкова, буде аквапарк, будуть розваги, будуть екскурсії. Діти будуть мати можливість відпочити перед тим, як почнеться в них навчання. Хочу подякувати всім, хто доклався до організації цієї поїздки. Перш за все, це обласна рада в особі голови обласної ради Василя Хомінця, обласна адміністрація. Ми десь змобілізували ті сили всі і фінансові ресурси, щоб організувати цю поїздку. Під час поїздки для дітей передбачено програмою різноманітні екскурсії, водні лижі, аквапарки в Литві. От, крім того, запропонували нам піти на стрільби, не знаю, що, правда, будемо стріляти, але це програмою передбачено. А також зустріч із мером міста, адміністрацією. Так що програма насичена, програма цікава, будемо сподіватися, що буде все гарно і діти будуть задоволені. У таких поїздках дітки здружуються, пізнають світ, культуру та історію інших народів. На запитання, чого очікують самі діти та їх батьки від подорожі, ми почули таке. Чого ти очікуєш від цієї поїздки? Ти вперше їдеш. Розкажи, будь ласка. Ну, я очікую, що там будемо йти на море, басейн куватися, і будемо йти на велику гору. На мою думку, від цієї поїздки ми будемо дуже в захваті і багато для себе дізнаємося. Моїх двоє дітей їдуть в цю поїздку. Я думаю, що вони наберуться гарних вражень, відпочинуть, нових знайомств буде в них в цьому житті більше. Ну і залишиться це на всю пам'ять з ними. Тож побажаємо і ми, юним мандрівникам, щасливої дороги та яскравих і незабутніх вражень.